Чемпіонат України з боксу у Дніпрі. Турнір стартує 18 січня і триватиме 3 дні. На ньому зійдуться найсильніші бійці до 18 років. Цікаво, що національний старт об'єднали з меморіалом відомого тренера Олексія Бурцева. Загалом очікується 120 боксерів. Боротимуться в двох десятках вагових категорій. Серед фаворитів – господарі турніру дніпряни і представники Черкащини. Отже, побачити боксерські баталії можна з 18 по 20 січня у спортивній школі «Трудові резерви». Фінали стартують у суботу об 11:00.